Фермер Руслан Нерода розповідає, що аграрії задля очищення поля від стерні підпалюють її навмисне. В цьому є пояснення, бо коли спалиш стерню, то сіяти набагато легше. Немає нічого, не забивається сівалка, тобто це дуже легко. Але навіть раніше, коли ми збирали врожай, то мало бути такі протипожежні заходи. Тобто має бути бочка з водою, має бути плуг, в разі чого, щоб вони обробляли, якщо щось загориться. За словами аграрія, спалювання стерні негативно впливає на якість ґрунту. Крім того, що ми спалюємо поживні речовини, бо в соломі десь до 50% макроелементів. Це і калій, і азот. Тому спалювати це ви втрачаєте свої гроші. І крім того, саме таке погане, що ми спалюємо верхній шар біоти, яка має працювати, ці черв'ячки, жучки, вони працюють, вони нам дають гумус. Протягом поточного року на Миколаївщині гасили 720 пожеж на відкритих територіях. З них 9 пожеж – це пшениця на корені, 5 у лісових масивах – це Балавнянське лісове урочище, Вознесенське лісове урочище. І крім того, 92 пожежі – це пожнивні залишки та стерня. Загалом переважна більшість цих пожеж спричинили необережне поводження з вогнем та навмисні підпали. Екологиня Інна Тимченко говорить, що природні загоряння є не такими шкідливими для навколишнього середовища, як умисні підпали. Природні возгорання, вони бувають дуже рідкісні. І, звісно, вони не наносять такої шкоди, як умисне возгорання, яке ми постійно можемо спостерігати в нашій області влітку. Вплив досить суттєвий є на рослини, які зростають, наприклад, в степу, чи ці дерева в лісах, тому що природні види, дуже часто це є рідкісні угрупування, вони потім або можуть не відновитися на цій території, або замінитися чужими видами, або якимось іншими там агресивними видами. Також це, звісно, вплив на атмосферне повітря, тому що це викиди вуглецю, тому що це впливає не лише на довкілля, стан довкілля нашої області, а це загалом сприяє кліматичним змінам. В серпні щодоби рятувальники гасять близько 20 пожеж. Це пов'язано саме із сухою погодою, поривчастим вітром і, крім того, звичайна людська недбалість. Якщо надзвичайний клас пожежної небезпеки буде триматись до кінця цього місяця, навіть вересня, то кількість пожеж, як поточно в минулому році, буде сягати більше 50. За словами речниці Державної служби з надзвичайної ситуації Ляни Пацюк, в серпні співробітниками ДСНС було складено 7 адмінпротоколів за статтею 77 частини першої «Самовільне випалювання рослинності та її залишків» з накладанням штрафу на суму 21 420 гривень. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.